На Корветі Вінниця знову підняли прапор нашого міста. Як розповів нашій репортерці Оксані Святенко, помічник командира корабля Євген Парнак, раніше на кораблі Вінницький стяг майорів разом з прапором Військово-морських сил України. В минулому році прапор було пошкоджено вітром. Цьогоріч моряки отримали новий стяг. Як піднімали прапор Вінниці, дивіться у матеріалі далі. Щоранку команда корвету «Вінниця» шикується до урочистого підняття прапору Військово-морських сил України. Сьогодні, окрім нього, на кораблі замайорить ще й прапор міста Вінниці. На прапор Струнка! На прапор Стрункова! Прапор піднятий! Сложилась традиция поднимать флаг города Винница на корабле. Это продолжалось на протяжении нескольких лет, но с прошлого года почему-то эта традиция из себя изжила. Вот. В этом году мы решили возобновить эту традицию. Дорогі матроси, мічмани, офіцери, по дорученню Вінницького міського голови Володимира Борисовича Гройсмана мені доручено вручити вам прапор міста. Прапор пристоперити! От лица командования, от лица всего экипажа корвета «Винница» мы постараемся, мы пообещаем даже с гордостью нести флаг города «Винница», быть достойным его, сделать все возможное для возрождения корвета «Винница», возвращения его в боевой строй и для выполнения боевых задач. Оксана Святенко, Андрій Починок, телеканал «Віта», Крим.